Олена Куйбіда розмотує тканину для лежанок. Каже, з неї вийде 3 ліжечка для собак. Як їх пошити, шукала в інтернеті, бо хотіла зробити лежанку для своєї собаки. Коли пошила, в неї залишилася тканина, і вона вирішила організувати таку акцію. Є особливість в тому, що треба потім поміряти от зараз. Спочатку викроїти кружечок і поміряти його діаметр. Тобто перед тим, як викроювати боковинку, нам треба знати діаметр оцього круга. Він завжди трошечки різний може бути, це залежно від того, наскільки ми зріжемо кут. Тому його обов'язково поміряти вже після того, як викроєно оцей кружечок, основу. Людмила Левицька прийшла допомогти Олені. Каже, побачила її допис у Фейсбуці. Співчуваючих багато, а тих, хто щось робить, небагато. Тому я вирішила бути не співчуваючою, а тих, хто щось робить. Лежанка складатиметься з 2 окремих частин – подушки та бортиків. Їх наповнюють ватою та фатином. Подушку додатково прошивають, каже Олена Куйбіда. Це додаткова така строчка, яка з'єднує подушечку з 2 сторін, щоб наповнювач всередині не збився на одну сторону. Тобто, щоб собачці було з усіх сторін м'яко. Виготовлення однієї лежанки займає 1,5 години. Лежаночка готова. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.